Традиційно у день народження Тараса Григоровича Шевченка миколаївці прийшли, щоб вшанувати пам'ять великого кобзаря. Багато років назад нас попереджав Тарас Григорович Шевченко у своїх безсмертних творах, але ми не вчились так, як треба, і, на жаль, маємо такі результати. Про це говорив Тарас Григорович у своїх поезіях. Ці поезії вже 25 років читають діти на наших конкурсах. І мені приємно сьогодні, наприклад, вам повідомити, що, незважаючи на війну, до нас летять відео з поезіями Тараса Григоровича Шевченка. Мені особливо приємно, знаєте, що сказати, коли зупиняли там якусь російську бронетехніку. І такі маленькі дітки, по 10 років, вибігали синьо-жовтими прапорами і зупиняли її. То є майбутнє України. Я думаю, що Україна обов'язково відбудеться, як європейська держава. І в цьому, я думаю, сумно про те казати. Але у нас добрий помічник Володимир Путін. Смутком скажу, що, можливо, ми колись йому навіть поставимо пам'ять за гуртування української нації. Бо, наприклад, те, що я пропонував про зміну російського театру 5 років, писав листи, достатньо було одного російського залпу, щоб ця назва зникла із так званого російського театру. Так, він є театром драматичним. Українська історія є дуже драматичною. Ми всі звертаємось до тебе, бо нам не тямляться нічуть. Мерзотники до твоїх ликів вінки щороку волочуть. Це вони нас ненавидять, відмови і співу дика лють. Нас злидні, а самі жирують. Китайців скоро завезуть. Ну от повстали, об'єднались, кайдани порвали. Та деякі ніби наші нас катам продали. Примирити хочуть гади. Як же нас мирити? Вони смерті нам бажали, а нам треба жити. Хай примирять хворих смертю, в'язнів із катами, тих людей, яких ні за що били чеками. На годиннику Шевченківської долі в цьому році пробило 208 років. Час немалий. Далеко не кожен політичний, громадський, культурний діяч може пройти історичний відрізок такої протяжності і лишитися у пам'яті людей. Шевченкові це вдалося. Вдалося, зокрема, і тому, що його поезія, на жаль, і досі є злободенна. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Шевченківські рядки загартовували і загартовують наше тіло, нашу душу, нашу волю. Так було, так є і так буде. Ну що б здавалося словам? Слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Ось чому впродовж довго історичного часу на варті українських земель, на варті нашого споконвічного прагнення бути господарем у своєму домі, бо у своїй хаті правда і сила, і воля, на сторожі стоїть слово великого кобзаря. Рятуй мою Україну, милосердний Боже, бо сама я в цю годину справитись не можу. Нехай ідуть, звідки прийшли оті чужинці, нехай нададуть вони спокій нашій землі українській. Ми би радо їх зустріли, аби
на гостину, разом чарку випили за мою Україну. Розповідив, що розквітне Україна мати, та прийшов гатити світло ворог в нашу хату. Спам'ятайтеся, схамініться, зупиніть вражину. Бог тебе, Городеє, просить, молить Україна. Ми стали на боротьбу за своє, за свою землю, за свій народ, за тих, хто живе споконвічно саме тут. Бог бачив. Ми не посягаємо на чужу землю, ми не посягаємо на чуже життя. До нас прийшли, і ми повинні боротися. Ми десь чимось похожі, що там розкрадали армію, що тут розкрадали армію. Це так, в адрес самокритики. Але ми є зовсім іншими, по мотивації. Нам є, що втрачати, ми знаємо, за що воювати. Ну а то, що ті хлопці розікрали армію, ну, слава Богу, що вони її розікрали, і що їхні смерчі не всі зриваються, не всі гради розриваються. І ті танки, які вони ремонтували, так як тут хлопці багато служили, знають, як на техобслуговування приходили. Прив'язав руки до кардану, пролежав до обіду, і пішов на обід. Я думаю, що так більшість росіян і робило. Ну і я думаю, що великий злочин Путіна, що він дійсно, дозабувавши націю, послав тих молодих хлопців, вбивцями їх зробив. Це я дуже сумно. А просто хочу сказати, що Народний рух завжди казав, що Росія є колос на глиняних ногах. Ми це говорили з 90-го року. Потім вони накачали її скобєївською пропагандою і почали вірити, що вони такі сильні. Вони залякали весь світ. Весь світ ходив з податтю згинаючись. Поки вони не нарвалися на українців, які з потугами розбудовували європейську вільну Україну. І ми її збудуємо разом уже з європейською світовою спільнотою. Ми її збудуємо і будемо мати Україну, про яку мріяв Шевченко. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, як традиційно, всі дні, ми, миколаївці, тут біля підніжжя Тараса Шевченка, читаємо рядки Великого Кобзаря, які наснажують нас на боротьбу. На боротьбу за нашу перемогу, бо ми на нашій Богом даній українській землі. І пам'ятаємо про те, що заповідав нам наш великий Кобзар, батько нашої нації, свою Україну любіте, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї, Господа, моліть. Ми розуміємо, усвідомлюємо, що наша боротьба – це боротьба за Україну демократичну, Україну європейську, і ми за цю землю віддамо своє життя. Ми цьому навчали наших дітей, підростаюче покоління. Ми цей вічний скарб поезії Кобзаря передаємо молодому підростаючому поколінню. І в цьому запорука нашого успіху, нашої перемоги. Слава Україні! У день народження Тараса Григоровича Шевченка хочеться говорити словами саме цього величної людини, великого письменника. Він казав: боріться і поборете. Сьогодні ми записуємо це відео під вій тривоги.
тривоги за нашу державу, тривоги за наш народ, тривоги за нашу Україну. За Україну, яку стоять на смерть наші Збройні Сили України. Це наша молодь. Це люди середнього віку. Це всі ті, хто може боротися і тримати зброю в своїх руках. Тому що наша справа – боронити нашу країну. І кожен миколаївець, всі, хто може, допомагає, чим може. Нехай це буде краплинка, нехай це буде слово, нехай це буде дія. Але все робиться для перемоги. Наші письменники безпосередньо беруть участь у цих процесах, які відбуваються. Це і волонтерство, це допомога. І наша зброя – слово. І саме словом ми допомагаємо миколаївцям, підтримуємо їх дух, щоб вони не падали духом, щоб вони знали, Україна була, Україна є, Україна буде. Це наша земля, це наша слава. Це там, де жили наші попередники, там, де живемо ми. І про це завжди писав Тарас Григорович Шевченко. Який рядок не візьмеш, ми сьогодні бачимо, настільки він був великим пророком. Я думаю, що наша країна вистоїть, тому що ми не прийшли на чужі землі. Ми захищаємо своє, Богом дане. Слава Україні! Ну, всім бути вірними Україні, вірити в її перемогу, бути згуртованими, допомагати один одному, підтримувати. Я думаю, сьогодні це найважливіше. Будьте людяними тоді, коли російські окупанти показують зразки нелюдяності. Українці обов'язково переможуть. І в тому, я думаю, вже ніхто не сумнівався, як і не сумнівався в першої хвилини цієї московської авантюри. Кремлівські посіпаки зазнають нищівної поразки, і їх очікує Гаазький трибунал. Слава Україні!